Київського державного університету безпеки життєдіяльності. І минулого тижня наш університет жив наступними подіями. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності підписано угоду про взаємопідтримку студентів та викладачів нашого університету в межах програми «Еразмус». Таке співробітництво дає можливість студентам-філологам нашого навчального закладу навчатись у провідних вишах Європи – Бельгії, Нідерландів, Іспанії, Франції та Німеччини з відповідною фінансовою підтримкою. Окрім того, викладачі кафедри технічного перекладу мають змогу представити свої методичні розробки студентській аудиторії у рамках програми «Teaching Mobility». Окрім того, викладачі кафедри технічного перекладу мають змогу представити свої методичні розробки студентській аудиторії Європи. Така інтернаціоналізація освіти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, його студентства та професорсько-викладацького складу безперечно сприятиме динамічній інтеграції університету в європейський освітній простір. До складу делегації входили заступник начальника навчально-наукового інституту цивільного захисту Ольга Меншикова, завідувач кафедри права та менеджменту у сфері цивільного захисту Оксана Повстин, заступник начальника кафедри цивільного захисту та комп'ютерного моделювання екогеофізичних процесів Дмитро Войтович, заступник начальника кафедри експлуатації транспортних засобів та пожежно-рятувальної техніки Микола Сичевський, доцент кафедри управління інформаційною безпекою Марія Мандрона. У рамках візиту викладачі ознайомились з функціонуванням державних служб та відомств Польщі у галузі безпеки. З освітніми програмами Академії для студентів спеціальності «Цивільна безпека» відвідали кол-центр служби 112, міське управління поліції, виправний заклад пенітенціарної служби, підрозділ державної та добровільної пожежної охорони, управління муніципальної поліції міста Лоць, департамент з питань безпеки та кризового управління при уряді Лоцького воєводства. Організаторами зустрічі були директор Інституту цивільної безпеки. Також було проведено лекцію для студентів, на якій презентовано наш університет та систему цивільного захисту України. Наші хлопці, як завжди, показали силу, витривалість та відмінну фізичну підготовку. В університеті відбулися змагання з гірського спорту. В рамках спартакіаду університету 2017-2018 року 31 січня відбулись змагання з гірського спорту серед збірних команд навчально-строєвих підрозділів навчального закладу. Змагання проходили з класичного двоборства, в них прийняли участь 45 учасників. Дані змагання є етапом підготовки до чемпіонату ДСНС України, який відбудеться 20-21 лютого у Запоріжжі. Бій українських вояків проти більшовицької армії на станції Крути затримав ворога на 4 дні. Таким чином, добровольці отримали столицю на час, необхідний для укладання Брест-Литовського миру, який де-факто означав міжнародне визнання української незалежності. Після запеклого багатоденного бою, користуючись присмерком, українські війська організовано відступили зі станції Крути до своїх ешелонів. 27 студентів та гімназистів, які перебували у резерві, під час відступу потрапили у полон. Наступного дня вони були розстріляні або замордовані. Згодом їх поховали на Аскольдовій могилі у Києві. Утрати українських військ оцінюють у 70-100 загиблих, серед них 37-39 вбитих у бою та розстріляних студентів та гімназистів. Ми не повинні забувати нашу історію. Пам'ятати своїх героїв – це дуже важливо, адже вони – це ті найкращі, яких ми втрачаємо. На сьогодні це все.